вітаю вас на телеканалі СК1. Це програма «Відкрита студія». Мене звати Катерина Домс. Напередодні медового Спасу, який будемо відзначати завтра, 14 серпня, сьогодні запрошую вас поговорити про вічний продукт мед, а також про людей, які займаються солодкою справою. Тож, як розвивається бджільництво в Житомирській області? Які виклики сьогодні стоять перед українськими бджолярами? Які додаткові регуляторні інструменти варто запровадити, аби захистити галузь бджільництва? І врешті, як правильно обрати справжній натуральний мед і не натрапити на підробку? Про все це і не тільки сьогодні говоримо з нашими гостями, знайомтеся. Сьогодні на нашій студії Олександр Галацюк, голова громадської організації «Клуб професійних пасічників Житомирщини», завкафедри мікробіології Поліського національного університету. Доброго дня вам. Доброго дня. Сьогодні з нами Ніна Добринська, заступник начальника управління аграрного виробництва Департаменту агропромислового розвитку та економічної політики Житомирської обласної державної адміністрації. Здравствуйте. Доброго дня. І з нами Алла Бондарчук, головний спеціаліст Департаменту культури, молоді та спорту Житомирської ОДА. Доброго дня вам, пані Алла. Ну що ж, почнімо з загального такого питання. Пане Олександре, вочевидь, таки попрошу, все ж таки хочу почати з вас. Ну, взагалі, бджільництво в Україні у нас відомо з давніх давен. І коли ми кажемо, чому воно є важливим для України, то мова тут не лише про бджільництво як спосіб отримання меду, а набагато ширше. Так. Тож, яка роль пасік взагалі у сільському господарстві? Галузь бджільництва – це ціла галузь велика, яка об'єднує цілі напрямки. Тобто об'єднує агрономію, тобто вирощування рослин, запилення, отримання, підвищення якості продукції. Отримує пасічників, аматорів, професіоналів, які отримують продукти бджільництва, ну, мед і інші продукти бджільництва. Тому що мед становить десь порядка тільки 40% рентабельності пасіки. А ще є до 10 видів різної продукції, яка дуже корисна для підвищення здоров'я людини. І це називається апі-продукти. Тобто бджолина продукція – це і маточне молочко, і трутневий гомогенат, і бджолиний підмор, і пилок, і перга, і забросовий мед, і навіть спання на вуликах, тобто є різна продукція. Треба сказати, що Україна до сьогоднішнього дня займала провідні місця, тобто третє-четверте місце в світі по виробництву меду. Угу. От. І... Ну, от за даними 2019 року, принаймні, Україна входила у топ-5 головних країн-експортерів меду з часткою 5,7% від усіх світових запасів цього тобто, натурального солодкого продукту. Рік Україна експортувала від початку порядка від 35 в 17 році до 57 тисяч тонн. Через це і треба сказати, що меди в Україні хороші, якісні і ціняться в світі, але просто про них, ну, мало знають. Чому? Тому що ми не представляємо бренди нашого українського бджільництва. Тобто на державному рівні, на жаль, ці питання ніхто не лобіює, да, в світі. От. Тобто лобіюють компанії, наші експортери, які вивозять продукцію. І багато продукції йде в Європу, де вона фасується з продукцією Німеччини, Польщі. І йде вже під брендом як німецький, польський мед і так далі. Ну, значна маса пасічників, це порядка десь 360 тисяч працює в галузі. Це 4 мільйони бджолиних сімей, а то, мабуть, більше до кінця, ми ще їх не можемо порахувати. Тобто це ціла галузь, і ясно, що вона дає продукти для медицини, для оздоровлення людей. От. Тобто цілий такий напрямок, яким потрібно займатися. І займатися потрібно, в перспективі повинна бути в державі створена агенція з бджільництва, повинні, що я піднімаю питання, створений фонд розвитку галузі. Я вивчав цей досвід і в Польщі, і у Франції, і в Сполучених Штатах, і в Канаді. От, і повинні бути запроваджені сучасні такі підходи до управління галузю. І коли вони будуть впроваджені, то ми можемо зайняти передові позиції і вийти там з 3-4 місця на 2 місце. Тобто Китай ми не переженемо, а провідні країни світу – це Китай, це Аргентина, це Туреччина, це Індія зараз створює конкуренцію нам. Угу. От така ситуація. Так що в цьому напрямку ще треба дуже багато попрацювати. Всім попрацювати для того, щоб
галузь вийшла, вона в перспективі може вийти на друге місце в світі по виробництву продукції. Чому? Тому що в нас сіється тільки 6 мільйонів гектарів соняшника. Для його запилення порядка треба 12, мати 15 мільйонів сімей, а в нас є тільки 4. Тобто, є великі перспективи для розвитку. І це багато аграріїв розуміють, і вже деякі аграрні компанії навіть почали розводити свої пасіки. Чому? Тому що вони бачать, що бджола підвищує врожайність. Ця божа комашка прилітає з неба, перелітає з квіточки на квіточку і підвищує врожайність від 35% до 100 і більше. Ви частково сказали, все ж таки уточню, комусь цікавий український мед, куди сьогодні ми передусім експортуємо наш мед? Ну, наш мед багато бере Німеччина, Польща бере, і всі інші країни Європи, і Іспанія, і Франція, і Чехія, і Словаччина. А також беруть арабські країни і купляють Сполучені Штати Америки теж. Оцінюючи ситуацію, яка у нас є з бджільництвом по всій Україні, взагалі, яка річна кількість виготовленого меду вважається ось нормою для нашої країни? Коли ми можемо говорити, це був рік хороший, цей, наприклад, не дуже. Ну, чи можна так? Да, галузь бджільництва України кожен рік виробляє порядка десь від 70 до 100 тисяч тонн меду. Із нього десь порядка 35, там 40 до 50 йде на експорт. Да? То йде на внутрішній ринок. Ну, в цьому році треба сказати, що такого не буде, тому що я не пам'ятаю в історії такий рік, такий неблагодатний рік. Чому? Тому що цей рік зміни клімату і вплив його, і тепла зима. Погода – це основний такий чинник, да, фактор? Який... Погода, ну, на першому місці знання пасічників. Знання пасічників, наявність кормової бази, порода бджіл. От такі основні фактори, які впливають на рентабельність пасіки. І, на жаль, в цьому році якраз кліматичні умови сприяли так, що мед принесли тільки сильні сім'ї, тобто пасічники, які мали сильні сім'ї, вони, в кого було їх більше, той взяв більше меду, в кого менше – менше, а в кого їх не було, то той взагалі нічого не взяв. І через це ми порядка взяли весною десь 15% меду від того, якого брала Україна. Це акація, це ліси, це липа. От. Ну, зараз пішла гречка, і зараз і буде різнотрав'я, в липні пішло, і різнотрав'я соняшником. От. Мед буде, Україна не буде без меду. От. Але ясно, що таких елітних сортів, вони ясно, що елітних видів меду, вони дорожчі, і їх менше в цьому році. Через це вони будуть дорожчі. Ну і рентабельність бджільництва теж витрати то зростають, а вже починаючи з 2014 року ціни практично в Україні на мед не підвищувалися. У цьому році тільки підпригнули. Про це будемо так згодом говорити. Так. Я хочу долучити нашу розмову пані Ніну. Пан Олександр, таку загальну характеристику дав, в тому числі по Україні. Яка у нас ситуація на Житомирщині? Яке місце займає бджільництво у сільськогосподарській галузі нашого регіону? Якщо сказати про нашу область, то ми маємо гарні показники, ми маємо досить добре розвинуту галузь бджільництва, і протягом останніх 10 років, починаючи з 2011 року, наша область займає лідируючі позиції, і це перше місце по виробництву меду серед регіонів держави. Якщо в державі сьогодні, в цьому минулому році було вироблено 69 тисяч 900 тонн меду, то у нашій області вироблено у минулому році 7432 тонни меду. Ми 10,5% загальнодержавного меду виробляємо в нашій області. І продуктивність пасік наших пасічників досить висока. Середня продуктивність однієї пасіки 41 кілограм, тоді як на державному рівні ми маємо цей показник на рівні 24 кілограми з однієї бджоли сім'ї продуктивність пасіки. Тут саме продуктивність пасічників головний фактор, чи можливо, я не знаю, сприятливі погодні умови, сприятливе місце розташування географічно нашого регіону? Чи все ж таки головне це ось продуктивність пасічників, цей фактор? Тут є кілька факторів, я думаю, що пасічники скажуть, кілька факторів. Перше це все-таки яке племінне, як правильно сказати, поголів'я пасік. Які породи? У нас, от, наприклад, є племінна пасіка у Загороднюка,
це у Ружинському районі, так у нього продуктивність одної бджоли сім'ї 50 і навіть більше кілограм. Все залежить від породи бджіл. Другий фактор, то є, як уже було сказано, кормова база. І я повинна сказати, що у нас в області ми навіть головною кормовою культурою для бджіл, то є і самою цінною культурою, то є гречка. І по посіву гречки наша область також на рівні держави займає перше місце. Тобто ми цього не втрачаємо. І чому, я ще скажу, ми маємо лідируючі позиції? Програмою розвитку агропромислового комплексу Житомирської області на 11-15 рік у нас в області була передбачена підтримка пасічників. Ми давали фінансування на придбання цукру для того, щоб пасічники могли зимою підтримати бджіл, їх підгодувати. Ну, на сьогодні, я думаю, що вдалі ми ще поговоримо про те, я хотіла би і сказати всім пасічникам про те, що в цьому році на державному рівні є державна підтримка, чуть-чуть детальніше, я пізніше скажу. І також, якщо сказати, наприклад, 2010 рік, то в нас в області були посіви соняшнику, складали до 5000 гектарів. У цьому році ми маємо посіви соняшнику 143 тисячі гектарів. Це також є кормова база, така, яка необхідна для бджіл. Окрім того, у нас збільшилися посадки кісточкових і зерняткових, кісточкових культур і ягідних культур. То є також кормова база для бджіл і важлива, при тому кормова база, так як яблуні, груші, сливи, вони починають цвісти ранньою весною. І то є пилок, який потрібен саме для виробництва меду нашими бджілками. Ну, на Поліссі знаємо, що вже понад 1500 так років у нас існує найстаріша традиція бджільництва – це бортництво. І наше Полісся є саме, вважають, найкращим регіоном для бортництва. Пані Алло, скільки от сьогодні борцьове таке бджільництво у нас, чи можна говорити, що воно от зараз відроджується на півночі Житомирщини, якщо говорити в тому числі як так про культурну складову? Так, звичайно. Хочеться привернути увагу, що справді у нас відновлюється бортництво. І хочеться зазначити, що в 2018 році цей елемент нематеріальної культурної спадщини було внесено до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Це єдиний елемент нематеріальної культурної спадщини, який позиціонується від Житомирщини. Справді, це надзвичайно цікава традиція, тому що, ну, взагалі, нематеріальна культурна спадщина, це, ну, можна, ну, якщо доступніше пояснити, це як жива традиція. Там декілька видів є, і в даному випадку бортництво – це елемент промислу. І, ну, якщо, скажімо, дати таке, ну, саме таке просте визначення, це лісове бджільництво, або інакше називають колодне бджільництво, або дуплове бджільництво. І, ну, скажімо, поширене це в трьох основних областях. Це Житомирська, Рівненська і Київська область. Але можна сказати, що у нас це представлено, ну, трьома локаціями. Це Олевський район, це Овруцький район, це Коростенський район також. Тобто зараз це все відновлюється. Взагалі бортництвом почали цікавитися з 80-х років. Тобто був певний період занепаду. Десь з 19 століття, в 80-х роках почали відновлюватися, але можна сказати, що це унікальний промисел, тому що дуже мало представників. Чи є сьогодні, не знаю, можливо, якісь такі місця, куди можуть приїжджати житомиряни, мешканці області, сусідніх областей, або щось там подивитися, побачити, відчути, скуштувати цього дикого меду? Звичайно, є. І хочеться, наприклад, звернути увагу на таку локацію, як Олевський народний краєзнавчий музей, де представлена велика кількість музейних предметів, які засвідчують, ну, цю технологію промислову. Так,
також можна навіть завітати до нашого обласного краєзнавчого музею, де також представлені експонати з північних регіонів, де можна побачити, ну, скажімо, цей певний інвентар, ну, скажімо, певні музейні предмети, які засвідчують саме цей промисел. І хочеться сказати, що за підтримки такої інституції, як Український культурний фонд, започатковано національний проєкт, в якому Житомирська область приймає участь. Він має назву «Бортництво, Полісся, архаїчна традиція в сучасному вимірі». Цей проєкт охопив три області – Житомирську, як я зазначала, Рівненську і Київську. І він включає певні інтерактивні складові. Створено віртуальний музей, це онлайн-фотопроєкт, інтерактивний іміджевий альбом і велика кількість онлайн-фотографій. Тобто він вже працює і, ну, скажімо, вже можна запитувати звернення. Це надзвичайно цікавий проект, і Житомирщина дуже гарно долучилася. Крім того, у нас розроблено туристичний маршрут. Де можна скуштувати цього дикого меду. Можна? Так, звичайно. Цей туристичний маршрут започатковано паном Юрієм Халімончуком. Це такий відомий краєзнавець. І дикий мед, як дикий мед або бортництво. І хочеться ще зазначити. Як було сказано, в 2018 році цей елемент від Житомирщини внесено в перелік елементів нематеріальної культурної спадщини, але вже з 2010 року у нас в області проводиться такий фестиваль. Багато хто знайомий з цим фестивалем. Це витоки Уберті Медові. Це зазвичай коли він проходить? Він проходить в червні місяці. А, в червні місяці. Так. Ну, так, як вже ми зачепили цю тему, ми можемо анонсувати, що завтра, 14 серпня, саме медовий спас, на Житомирі відбудеться медовий ярмарок. Можливо, пані Ніно, ви більш детально розкажете, де, коли, у котрій, що там можна буде цікавого побачити, що скуштувати. Дякую. Ну, обов'язково запрошуємо всіх жителів Житомира, не тільки Житомира, завітати на ярмарку меду. Що там можна буде побачити? Саме перше і саме головне, що в цьому році, як вже було сказано, виробництво меду трохи менше, як у минулі роки, це придбати мед, який будуть реалізовувати наші пасічники. Окрім меду, буде також представлена продукція бджільництва, яку теж можна буде придбати. Будуть відповідні локації для дітей, щоб діти і скуштували меду, і побачили пчілку, і конкурс буде проведений відповідний між дітьми, наскільки вони розуміють і знають, що таке пчілка і якою вона є трудівницею. Початок заходу планується о 12 годині. Це буде на нашій вулиці Михайлівській. Там є площа напроти лялькового театру. Тому всіх запрошуємо. Свято буде красиве, свято буде солодке і думаємо, що веселе. Пані Ніно, у зв'язку з пандемією коронавірусом і посилення карантину? Звичайно, звичайно, будуть дотримані абсолютно всі заходи, які необхідні для запобігання поширенню коронавірусу. Це передбачено. Тому, я думаю, ми вже звикли із цією системою, ми знаємо, яким чином себе треба вести, але організатори передбачили також, щоб були дотримані всі заходи. Хочу додати до того, що сказали, що будуть представлені різні продукти бджільництва, потрібно знати, що всі продукти бджільництва підвищують імунітет у людини. Особливо це прополіс, це воскова моль. Якраз ці препарати негативно впливають на коронавірус, і через це регулярно це треба вживати продукти бджільництва. А що коротенько з історії, то треба знати, що в слов'янське слово «пасіка», що як в Росії, як і в Польщі, як і в Сербії, рахують, що пішло з нашої місцини. Тобто оці борті знімали з дерев, робили просіку і ставили їх на просіках. І от слово «пасіка» пішло від слова «просіка». Борті ставили. А потім вже в 1814 році Петро Іванович Прокопович, наш видатний пасічник і вчений з-під Батурина, він винайшов перший в світі рамковий вулик. І от вже тоді замість бортів, вже колод, витіснили борті і колоди, витіснив вулик.
І от якраз дикий мед утримують в бортях, але ми знаємо технології, що можна дикий мед утримувати і в таких вуликах. І якось на ярмарці якраз і буде дикий мед, і ми пригостимо людей диким медом натуральним, не з бортів, а з вуликів. Є безвищинні технології, які дозволяють отримувати дикий мед і в такому вулику. Спасибі, пане Олександре, за таке доповнення. Зараз хочеться поговорити про те, про ці виклики, які сьогодні стоять перед українськими бджолярами. І ми говорили, що ми б могли б сміливо претендувати на лідерство саме у сфері бджільництва, якби ще така одна проблема не було, це що наші бджоли масово гинули. Я знаю, що щороку внаслідок отруєння від пестицидів та агрохімікатів, які застосовуються в сільському господарстві в Україні, масово гинуть бджоли. Якщо говорити за цей рік, який він був для нашої області, і скільки було тисяч бджол осіми втрачено, якщо так можна підрахувати? Ну, це потрібно сказати, що наша влада веде постійно діалог, і тенденція йде до покращення. От, так і є зрушення? Да, є зрушення, да, тому що проводяться наради в обласній держадміністрації з пасічниками, з аграрними компаніями. Крім того, цього року весною були проведені такі бесіди, семінари в районах Держпродспоживслужба, в кожному районі провела зібрання пасічників, зібрання аграрних компаній. І суттєві зрушення є в нашій області, але в цілому в Україні то багато сімей загинуло і на Хмельниччині, і на Кіровоградщині, і на Полтавщині. От. Все це, бачите, от немає в нас такого центру координації в державі, а він такий повинен бути. За що я казав, що повинна бути агенція, тобто повинна така бути щука, яку всі повинні боятися, і аграрні компанії, і пасічники. Тобто вони повинні впроваджувати інноваційні розробки, разом з тим на законодавчому рівні контролювати ефективність використання, тобто і допомагати дотаціями, але і на законодавчій базі ефективність використання. Хто неефективно використовує кошти, не використовує розробки, того викидати з програми. І в нас вже створюються проблеми між самими пасічниками. Чому? Тому що от певних медоносів, наприклад, там гречки в одному районі більше, в іншому менше. Да? От. До речі, цього року на акацію на Словичанський краж до нас приїхало, привезли більше 300 сімей з Херсонської області. І вже пасічники були місцеві незадоволені. А на той рік їх можуть привезти 3 тисячі сімей чи 10 тисяч сімей. Тобто в перспективі хтось в державі повинен координувати ці питання. І чи от, є такий позитивний досвід? Такі ми можемо почерпати, наприклад, з інших країн. Так, у Франції. В них працює така дорадча служба, агенція. І вже в лютому місяці кожний пасічник знає, куди він йде на запилення, скільки він заробить. І там такого немає. В нас може дійти до того, що будуть і пасічники між собою сперечатися. Да? Тому що треба, наприклад, там на 100 гектар 300 вуликів, а прийде 1000 вуликів чи 2000 вуликів. Тобто поступово такі виникають питання, але треба сказати, що ми всі розуміємо, да? От помагаємо один одному, і тому і працює наш клуб професійних пасічників. Ми проводимо безкоштовні навчання, заняття постійно, кожен місяць, кожна субота, кожна третя субота кожного місяця, з вересня по травня. Ми проводимо наради, семінари разом з Держпродспоживслужбою, разом з облдержадміністрацією, з фахівцями, спеціалістами. І навчаємо культури ведення, застосування сучасних технологій і підвищення рентабельності. Чому? Тому що нема рентабельності, люди не хочуть займатися. В цьому році багато людей розчаровані, так як малі медозбори, багато кидають займатися, а від цього буде страдати ж природа. Тобто, треба опилювати. 80% населення, тобто рослинності землі потребує запилення. І тут якраз, так як витравили багато диких комах опилювачів, то основним остається бджола, яка веде оцю таку роль підтримання біорізноманіття в природі, да? І спасає нас це біорізноманіття. Пан Олександр, якщо знову ж таки говорити про захист пасічників, захист бджіл, у нас є закон України про бджільництво, ну і інші підзаконні акти, але ну на практиці, в принципі, він не може повністю захистити ось пасічників від загибелі бджіл, і, зокрема, у сфері ось безпечного
використання засобів захисту рослин аграріями. Хто взагалі, от ви казали, Держпродспоживслужба має це контролювати, чи є якісь передбачені штрафи, так би мовити, до таких недобросовісних аграріїв, які не повідомляють про планові обробки земель сільськогосподарського призначення? Так, звичайно, наше законодавство передбачає і адміністративні такі покарання, да, тобто у вигляді штрафів різних, і вони знають, але ці штрафи невеликі, так? Mm-hmm. От, і згідно закону про бджільництво статті, і згідно з інструкціями щодо застосування отрутохімікатів, там чітко вказано, що якщо ці препарати впливають на бджіл і на людей, то за 3 доби повинні компанії і аграрні компанії, фермери інформувати, от, і відповідно пасічники вживають заходи, щоб не пішло отруєння. Дуже складна система відстояти, да? Чому? Тому що частина фермерів і частина аграрних компаній не дає інформації, що вона застосовує, де вона застосовує, а вона повинна це все давати. І от через це повинна бути агенція, відповідно, від держави, які вони повинні звітуватися. Тобто, наприклад, Франції, вони чітко знають вже в лютому місяці, хто що застосовує на полях, де які медоноси ростуть, хто куди їде. От така ринкова планово-ринкова така економіка. Тобто ринок, там працює все, Європа, але ж вони вже з лютого місяця планують оці заходи, і там досить великі штрафи, там порядка декілька мільйонів гривень за те, якщо застосував хімікати, не попередив людей, не попередив пасічників, то досить сурові такі методи покарання. І простіша форма оформлення доказової бази. Да? Тобто нам її треба спростити, тому що багато застосовується хімічних препаратів, дуже важко виявити їх. Треба спростити. Є факт потруєння, є акти складені, є свідки. Ти, відповідно, тоді наказувати. Пані Ніна, чи є вам тут що додати? Чи може якось обласна влада, зокрема, ось на це повпливати? А вона сприяє? Ні, вона сприяє, досить сприяє. Ці всі семінари, які були проведені в районах саме весною, на початку проведення і весняної обробки полів, і виходу бжіл, будемо казати, з вуликів. Ці всі семінари були організовані за участю саме за сприяння і за організацією обласної державної адміністрації. Ми це робимо. Справа в тому, що сьогодні ми знаємо, що бжоли у нас в основному, бжолярі у нас є фізичні особи, це не юридичні організовані особи. І для того, аби їх зорганізувати, щоб вони знали про це, їх треба зібрати. І ми це проводимо зараз, оці семінари ми організовуємо на базах сільських рад, об'єднаних територіальних громад, через те, що це є люди, яких треба в селі зібрати для того, щоб їм це розказати. А цій людині треба повідомити, її запросити, щоб вона знала, в який час, коли, куди прийти, і це почути, і знати, що робити далі. Пасибі, зараз мушу йти на коротеньку рекламу, після продовжимо говорити на цю тему. Шановні глядачі, залишайтеся з нами на СК1. Вітаю всіх, хто доєднався. Це відкрита студія на телеканалі СК1. І сьогодні, напередодні медового спасу, який будемо відзначати вже завтра, 14 серпня, сьогодні вирішили поговорити про те, а як же розвивається бджільництво на Житомирщині. Цікаво, знайшла таку інформацію, що 98% українського меду виробляється приватними господарствами, а лише 2% зареєстровані суб'єктами господарювання. Чому маємо такі ці цифри? Пан Олександр, може ви прокоментуєте, або ж пані Ніно, ви? І що у нас на Житомирщині? Чи відповідаємо ми ось цим загальноукраїнським показникам? Ну, треба сказати, що ви правильно навели цифри, такі, які є. До цього часу пасічники не реєструвалися. От, вже ось останні 2 роки почали пасічники реєструвати не тільки пасіки. А чому не реєструвалися? Можливо, тут і питання оподаткування в тому числі. Можливо, говорити про складну офіційну реєстрацію. Переживають, що, можливо, будуть якісь питання оподаткування і так далі. Ну, ніхто поки що пасічників не, як кажуть,
не нагружає податками, от неможливо є великі пасіки, ті, які прибуткові. От ясно, що повинен хтось платити податки. А пасічники, початківці, пасічники, аматори, да, пасічники, які там тримають до сотні сімей, тобто це якби домашнє господарство. От я думаю, що тут воно не буде обкладуватись ніякими податками, тому що тоді ніхто взагалі займатися не буде. Да? Буде проблема. Добре, що вони і так займаються. Але ж особливо, як ми говорили з вами про те, що йде отруєння, то як доказати, що це ваші вулики? Як доказати, що це ваша пасіка? У вас повинен бути ветеринарно-санітарний паспорт на пасіку. Так як паспорт на людину, так і паспорт на пасіку. І там повинно бути записано, скільки ж сімей пішло взиму, скільки сімей вийшло весною, да? Щоб доказати компанії чи суді, що така кількість сімей. І через це, після оцих таких масових потрав, пасічники почали заводити паспорта, тому що без паспорта ветеринарно-санітарного Держпродслужба навіть не розглядає ці питання. От. І тепер пішла другий реєстровий номер виробника якби сировини. Да? От, реєстраційне посвідчення беруть ті, хто хоче продавати мед, хто хоче його торгувати ним. Да? От, воно теж ні до чого не зобов'язує, але є вже реєстраційне посвідчення, є вже вказана ваша пасіка, де вона знаходиться, її потужності, реєстрація потужностей. Оце є процес пішов. Ну, в світі, наприклад, в тій самій Туреччині, да, чи в Європі, всі пасіки зареєстровані. Да, зареєстровані. І чому вони зареєстровані? Тому що там вони постійно отримують якісь дотації. Від допомоги від держави. Якось, да, так? Да. Є певні фонди, і не обов'язково від держави. Наприклад, фонди, наприклад, ті самі Аргентині. Фонд розвитку галузі формують самі експортери і компанії-експортери. Вони зацікавлені, щоб було більше людей, дуже так хочуть займатися цим бджільництвом, да? А щоб залучити їх, і там, як хто хоче, наприклад, на сьогоднішній день тримає 100 вуликів, а хоче тримати 200, да? Їм купляють ще 100 вуликів, заселяють їх, ну, з рекомендації спілки чи клубу, які рекомендують, що він потягне, він зробить, він хоче займатися, да? Вони йому купляють для того, щоб він продукцію здавав на експорт, да, експортерам. Тобто, є фонди, де держава приймає участь, а є фонди, де немає держава приймати участь, але вони створюються, фінансуються, є на законодавчій основі закріплені ці норми відрахування, і відповідно вони функціонують. Пані Ніно, скажіть, будь ласка, скільки у нас всього в області зареєстрованих пасічників? Чи є у нас такі цифри? Є у нас такі цифри. У нас в області зареєстровано 193 300 пасік. Сімей, прошу вибачити, не так сказала. І в контексті саме того, чому не реєструвались і чи є якась мотивація для того, щоб реєструвати пасіки, я хочу сказати всім нашим бджолярам, що починаючи із 2020 року, в цьому році, і державою прийнята програма, відповідно якої буде державна підтримка пасічників на кожну бджолу сім'ю. І не це тільки... ті, що раніше займалися, чи тільки цим, хто ось починає? Ні, неважливо. Головне, щоб до 1 жовтня, бо документи будуть прийматися від пасічників до 1 жовтня була зареєстрована пасіка. Якою ж буде ця державна підтримка? За кожну бджолу сім'ю пасічник зможе отримати 200 гривень, але не більше, як 60 тисяч, ну, на одного пасічника. Я трошечки не так сказала, я уточню. Дотація на бджолосім'ї буде надаватись за наявні від 10 до 300 бджолосімей. Але не більше, як 60 тисяч гривень на одного пасічника за реєстрованих. Від 10 до 300 тисяч. Вже почали подавати заявки? Заявки вже почали подавати. Справа в тому, що документи Міністерством економічного розвитку були трішечки затримані. Буквально на минулому тижні ми вже отримали наказ міністерства із формами заявок, які мають бути подані. Кожен пасічник повинен буде подати до сільської ради відповідний набір документів. Я не буду перераховувати, бо він невеликий,
тільки, але цей набір документів складається із кількох позицій, але в обов'язковому порядку має бути копія рішення про державну реєстрацію пасіки. Окрім того, той, хто утримує племінну пасіку, зможе отримати 500 гривень за один бжолопакет племінних бжіл. Якщо дотація за бжолосім'ю 200 гривень на одну бжолосім'ю буде оформлятися в сільських радах, нікуди пасічнику не треба йти, він відповідний пакет документів приносить в сільську раду, сільська рада оформляє, складає відомості, передає їх до департаменту агропромислового розвитку, і ми вже проходимо обрахування, то для племінних пасік документи треба подавати на Міністерство економічного розвитку. Всі порядки використання цих коштів розміщені на сайті у нас департаменту агропромислового розвитку та економічної політики, ну, на сайті міністерства само собою, і навіть є у нас розміщені покроково матеріали про те, як зареєструвати пасіку. Для цього треба звернутися до сільської селищної ради, до Держпродспоживслужби на районному рівні, для того, щоб зареєструвати пасіку. Я думаю, що там дадуть конкретно і роз'яснення, для того, що зробити для того, щоб пасіка була зареєстрована. Пан Олександр, хочу запитати у вас, як у пасічника, як у людини, яка вже 35 років займається цією справою, ось ця допомога від держави, назвемо це так, наскільки вона є відчутною? Ну, тому що так. Мені, відверто, я не є пасічником, далеко від бджолярства, це багато, це чимало, і який це відсоток від потреби, наскільки це відчутна допомога? Звичайно, це буде відчутна допомога. Ясно, що це не буде така допомога, як отримують в Європі. Да? В Європі отримують $20 на вулик дотації, і плюс ще 50% отримують на інвентар, обладнання і так далі. Але це вже є такий перший вагомий крок. От в нас, що все-таки побачили керівництво держави, да? От, побачили, що треба підтримувати цю галузь. Чому? Тому що це є робочі місця, от, це і якісна продукція здорова повинна бути. Ясно, що потрібно буде і проводити моніторинг цієї продукції. І треба наводити порядок в цій галузі, тому що галузь досить велика. Ну, це ціла галузь, розумієте? Ви сказали, в першій частині ви казали про те, що частина пасічників цього року взагалі припинила свою діяльність. А чи багато, можливо, я не знаю, не точно цифра, взагалі яка тенденція тих, хто розпочинають, які зараз займатися? Ну, зрозуміло, що старт – це найважче, бо потрібні значні дуже вкладення, а вже окупність треба чекати довго. Ви знаєте, що кожен рік стартує значна кількість, тому що цікавляться, да? От. Але десь там частина, десь відсотків 30 розчаровується потім і, відповідно, припиняє робити. Ну, не пішло, не получилося, да? не врахували. Да? Тобто, перше, ніж розпочати, то треба скласти бізнес-план, от, пройти навчання теоретичне, і треба пройти практичне навчання біля досвідчених пасічників. І тоді вже можна тратити гроші і займатися бджільництвом. А якщо думають, що от купили, да, гроші потратили, а освіти немає, да, тобто знань немає, практики немає, да, то ясно, що такі бджоли будуть гинути, рої будуть летіти. Да, от, якщо людина не розбирається, то просто бджоли розлітаються, вулики остаються пусті. От, і на цьому закінчується. Сьогодні громадські організації, спілки, які стоять в нашій області, так, вони підтримують ось ці початківці, маючи на увазі, чи безкоштовним це є навчання, якщо ви будуть звертатися, чи це є на платній основі? Ну, діло в тому, що ми як громадські організації, ми проводимо безкоштовні навчання, а, наприклад, там університети, училища, коледжі, да, якщо в них є ліцензія, є програма по підготовці, то, відповідно, там іде вже на платній основі, є там якісь державні місця. Так? От, і в нас, відповідно, наприклад, є Чернятинський технікум, да, коледж на Вінниччині, от, тут недалеко, от, в Київській НОБІП готує фахівців, так, от. І, відповідно, проводяться курси періодично також. Пані Але, що стосується лісового меду, бортництва, чи ви сьогодні спостерігаєте, що збільшується кількість тих, хто хоче цією справою займатися? Так, ну, по-перше, це привертає увагу туризму. Тобто це йде навіть, бортництво йде як туристичний
історичний ресурс Житомирщини. І хочеться ще наголосити на тому, що взагалі бортництво має велику культурну складову в своїй основі, тому що це передбачались певні ритуали, символіка. Це бортництво закарбовано і представлено в фольклорі, зокрема в піснях і в прислів'ях. І на сьогоднішній день хочеться сказати, що це дуже, ну скажімо, є гарною основою для створення в тих територіальних громадах, де представлено цей елемент, як створення якісного культурного продукту. Тобто це унікальна позиція взагалі бортництво, і навколо цього можна створювати, скажімо, бренд певний, який буде магнітом для цієї певної території. Пане Олександре, повертаюсь до вас. Хочеться трішки, в тому числі, поговорити і про вашу діяльність. Я ж правильно порахувала? 35 років ви вже займаєтеся пасікою. Так, 1984. Добре, розкажіть, будь ласка, взагалі, якось бджоли потрапили у вашу сім'ю, а наші гостеві проілюструють ще фотографіями ваш фотоальбом, заглянули трохи. Просто я дуже люблю бджіл, да? Я з малку біля них. Мене тато тримав пасіку. Тато тримав пасіку з 1947 року. От. І в 1983 році він помер, пасіка лишилась, і прийшлось мені займатися серйозно цими питаннями. От, і відповідно, просто я без них не можу. Да? Тобто я от сідаю і дивлюсь, як вони весело співають, коли вони весною виходять. Да? І якщо все звенить в дворі, да, чи на пасіці, це значить, що будемо з урожаєм, буде гарний мед. От, і пасіка вийшла прекрасно. Без хвороб, значить, будуть певні здобутки, і будемо кочувати по Україні їздити. Да? От, в мене платформи, зятя я залучив, от, і відповідно ми переміщаємося, виїжджаємо на медоноси. Це ось я в Казахстані, там показали фотографію. Я експерт розвитку бджільництва Республіки Казахстан, там в них є державна програма. І от мене запрошували туди, щоб я їм там розказав, показав, провів семінари, розказав, як ефективно підвищувати ефективність, підвищувати рентабельність бджільництва. Да? Рентабельність бджільництва. Скільки взагалі часу забирає робота на пасіці? Найгарячіша пора – це весна і влітку, правильно? Так, так. Практично порядка 6-7 місяців активної роботи, а потім на зиму вже відпочиваємо. Да? От, тобто вже листопад, грудень, січень, лютий, вже тут менше роботи в цей період, але все рівно потрібно виготовляти рамки, там готувати корпуса, якщо потрібно. І ясно, що допомагає зять мені в цій справі. От, і відповідно, ну, в першу чергу, я їх тримаю не від такої наживи, да? А від того, що я просто їх люблю. І отримаєте від цього задоволення. Отримує задоволення, зробив біомодуль. До речі, от пані Надія розказувала, да, що де оці будуть екскурсії наші, да? То от бажано там поставити біомодулі. Біомодулі – це такі лежанки на бджолах, щоб люди відпочивали. От, і це буде приваблювати їх. От чому? Тому що біоенергетика бджолина досить позитивна. До речі, скільки біополе... коштує ця корисна процедура? Наскільки корисна? Скільки коштує? Ні, я запитую про ціна. Це вже як хто домовляється по-різному. Там є 80 гривень час, є 100 гривень час, да? Є там 600 гривень ніч поспати. Да? От, наприклад, в мене лежанка під хатою стоїть. Я в 10 годин лягаю спати, да? І вже в 4 ранку я встаю, я вже повний енергетики, повний здоров'я, я вже спати не хочу, я вже виспався. Да? Тобто, а так я можу спати там і до 7 і до 8, так? А тут же 4 ранку, початку 5-го. Тобто, кожного у нас є своє біополе, і є, кожна сім'я має своє біополе. І коли ми лягаємо в це біополе, ми отримуємо позитивну енергетику. Пане Олександре, чи є у вас свій власний рекорд? От за 35 років скільки кілограмів меду вдалося зібрати з одного вулика? Ой, ну, більше сотні. Більше сотні, да. Так. Такого, щоб один такий най-най не пам'ятаєте? Ну, діло в тому, що... Наприклад, там на серед 30 вуликів, наприклад, на платформі, як в мене стоїть, є 4-5 вуликів, які дають більше 100 кілограмів меду. Ну, до речі, наш ефір ось так буквально напередодні медового Спасу, і вже наступного тижня, 19 серпня, ми будемо відзначати ще й День пасічника. Минулого року наші журналісти поспілкувалися з одним житомирським пасічником паном Віктором, який своє хобі, ну, з
зробив вже з професією свого життя. Давайте зараз разом переглянемо цей відеоматеріал. Серпня у бджолярів професійне свято. День пасічника в Україні відзначають із 1997 року. Житомирський знавець бджіл та меду із 10-річним досвідом розповідає, раніше мав хобі, яке стало професією. Починав я з трьох бджолосімей, і то, по-перше, дві втекли, так як я не знав, що їм робити. Одна лишилась, а тоді люди підказали, старі пасічники. Літературою зайнявся, тоді вже ноутбук пішов, да, вже там все, ну і так помаленьку став займатися. Зараз у мене своя пасіка на 74 пчелосім'ї. З 8 ранку і допоки бджоли не починають кусати, вже до пів-8, до 8. Ну, раніше я продавав тільки для знайомих, а цей рік я, по-перше, вже виїхав, почав виїжджати, продавати. Так як в мене пройшлий рік, лишилось прошлогоднього меду 800 літрів, це десь більше тони. І здати його неможливо, так як предлагають ціни або 34 гривні за кілограм, або ж саме так сказали, без документів, 18 гривень кілограм. Так що це невигідно, самі бачите, справа. О, а так приходиться самому вже продавати, то це хоч вже є на заправку, бо кожен день мені поїхати туди і назад, це 49 кілометрів. Оце тільки що на свіжому повітрі, з бджілками займаюся, і це така наша робота. Віктор Хамутовський розповідає, технологія, за якою виробляє мед, традиційна. Це гречаний мед. Тут більше гречки. Тут не чиста гречка, так як чиста гречка бджола не носять, вони літають там, де є. Вона самочистою не буває, і навіть коли качаєш мед, то він, виходить, що з різних уликів мішається медогонки в бідонах, і він вже стає нечистий там гречка. От. Цей мед чим особистий, ну, він це лічить сердечно-сосудисті заболівання в основному. От. Тут є мед липа більше. Ну, липа, самі знаєте, це простудне заболівання, так, в основному. І різнотрави, і липа, різноцвіті їх називають. Оце так, він таке свойство має. Ну, і що тут більше лісного. Так як в мене пасіка під лісом стоїть, то тут трошки гречки, більше ліса. По лікарських я не знаю, але до мене людина підійшла і сказала, чи яким медом краще закапувати очі, і посоветував лікар. Я говорю, попробуйте це. Він попробував, приходить, каже, дуже добре, помогло, дякую вам. Оце таке. Ну і оце є ще основа, забрус називається. Це то, чим бджоли запечатують мед, коли він дозріває. І запечатують мед. Коли його качаємо, ми вскриваємо цей забрус. Ну, у нас просто на Україні його переводять то на квас, то на вино, то на проче. А тут в ньому лікарських основ більше, ніж в меді, 17 разів. Як технології додавати мед до всякої ерунду, це не мед, уже ви знаєте. Що принесла бджілка, те воно є. Про таку технологію виготовлення меда поділився пан Віктор Житомирянин з нашими журналістами. Пане Олександре, хочу запитати у вас. У вас така посмішка весь сюжет була просто під час відеоматеріалу. Да. Ну, нормально, пасічник розповідає, да, як він розпочинав, так, mm-hmm. що от почав з трьох сімей, дві втекло, одна лишилася. Чому? Тому що, якби він зразу почитав трошки літературу, да, пройшов десь курси, от, то в нього не розлетілося, він не втекло, так, і не втекло. Не втекли б ці сім'ї. І кожний день нема чого їздити на пасіку. Да? Достатньо раз в 7-10 днів, якщо досвідчений пасічник, приїхати, зробити огляд і побачити, що там робиться. І я вам скажу, що бджола відчуває нашу енергетику і настроїти їх на роботу. Я приїжджаю і кажу їм працювати, бо я вам покажу. Да? Ну, людина вчиться на власних помилках. Відчувають. От цієї кількості пасічників в нашому регіоні, який відсоток бджолярства ось дійсно обрав, ну, зробив свою професію, що це не просто хобі, а це професія і, в принципі, ну, це єдиний дохід, єдина можливість заробляти собі на життя. Ви знаєте, що от якщо брати членів нашого клубу, на сьогоднішній день 86 членів клубу, це починаючи з Оврича і кінчаючи, ну, практично з кожного району є пасічники, які мають від 30 до 300 сімей.
От. То ці, що мають 100 сімей і більше, вони вже займаються на професійній основі, і вони живуть, вони з родиною працюють, тобто діти допомагають, дружина допомагає, да? Тобто це такі сімейні пасіки. От. Хто має 100 і більше воликів, вони вже живуть. Угу. Куди зазвичай реалізують свій мед? Породичам, знайомим? Чи ясно, що є своя сфера реалізації, тому що мед потрібно брати з перших рук, не секонд-хенд, тобто кого ти знаєш, от, тоді людина відповідає. Перше. Друге, що пасічник і пасіка повинна мати ветеринарно-санітарний паспорт, і той, хто купляє меді продукти бджільництва, має право сказати, що покажіть. От. І, а ці менші пасіки – це аматори, пасічники-аматори, да, які працюють на роботах, частина велика пенсіонерів. Чому? Тому що подихати біля вулика, посидіти, навіть сісти під вулик, да, і там подрімати, я вже не кажу спати на ньому, да, і додається енергетика, і почуває себе людина краще. Тобто люди, в яких якісь є розлади серцево-судинної системи і так далі. Тобто їх якби і життя заставляє так займатися, і вони не обов'язково займаються там дуже прибутково. Вони просто хочуть дихати цим повітрям, спілкуватися з бджолами, від цього вони отримують задоволення і краще себе почувають. Це теж важливо. От він розказував дуже загречаний мед. Да? Це дуже корисний мед, тому що він покращує кровотворення. Там багато кобальту і багато заліза. І от якщо у людини якась анемія, да, кажуть, для бліднолицих треба їсти чорний мед. От тоді вони стають червонощоки, да, в них кров грає, і в них здоров'я додається. Ну, взагалі, паласувати медом, так, паласувати медом люблять багато українців, і ми знаємо, що вже з давніх-давен цей смаколик використовують як і чудодійні ліки, як альтернатива цукру. Знаємо, що дуже корисно зранку випивати водичку з медом. Я хочу запитати у вас, а яке місце меду на вашому столі, пані Ніно? Для вас мед? Ну, для нашої родини, так як у мене мій дядько був пасічник, ну, настільки, як я родилася, то у нас вдома практично, я не пам'ятаю в дитинстві цукру. У нас був мед. І на зараз у нас також мед щоденно на столі, і так як і ви сказали, то є вранці, то є на ніч. Мед обов'язково. Пані Алло, у вас? Ну, можна сказати, що мені здається, що у всіх на столі це, ну, як базові такі ласощі. Тобто це надзвичайно важливо. По-перше, мед, ну, він створює таку атмосферу тепла. І він доречний будь-який сезон, і просто хочеться, ну, повернутися до того, що, по-перше, якщо взяти культурну складову, то, наприклад, це з цим пов'язано всі періоди нашого життя. Тобто його можуть однаково позитивно оцінити як в дитинстві, так люди середнього віку, так і людина, ну, скажімо, віці. І якщо взяти, повернутися до дозвілєвої такої культурної складової, то, от, наприклад, бортництво, бджільництво взагалі. Оці всі заходи, які проводяться, вони в своїй складові є універсальними за запитом. Тобто, якщо людина відвідує ярмарку, якщо людина відвідує фестиваль, то там є гастрономічна складова, оздоровча складова, екоскладова і навіть етнографічна складова. І взагалі мені здається, що мед, він формує, ну, скажімо, це один із таких елементів, який повертає нас до нашої ідентичності. Спасибі. Пане Олександре, вже в межах підсумків у нас залишається 2 хвилини. Я хочу ще раз вас запитати, і аби ви нашим глядачам таки дали рекомендації, все ж таки, як обрати натуральний справжній мед, не потрапити на підробку, і взагалі, чи можна перед тим, як купуючи, наприклад, там на ринку мед, ось визначити, що він, ну, не натуральний, там якісь є домішки, наприклад. І, ну, по-перше, мед повинен бути однорідної консистенції. Він має, кожний вид меду має свій специфічний запах, він має певний аромат. Є дегустатори меду, які чітко це знають. А простий пересічний громадянин, він хоче попробувати цей мед, чи він йому подобається. От, якщо він відчуває якийсь дискомфорт, значить, то не його мед. Що означає дискомфорт? Це, ну, що має насторожити? По смаку він йому не підійшов, чи гіркий, чи дуже солодкий. І
відчуває, він може там його і підкинути, да, от, бо є і певні люди, що і мають якусь алергічну реакцію mm-hmm. до меду, але щоб ви знали, що можна підібрати такий вид меду, що, наприклад, от акацієвий мед, да, він анеалергічний, тобто його може їсти люба людина і з алергіями, і без алергії. От. І ясно, що якщо потрібно, то повинна бути експертиза. Да? По експертизі вже точно ви бачите. Mm-hmm. Ну, і ще є такий спосіб провірки натурального меду, коли беруть холодну таку з холодильника воду, в тарілочку наливають трошки меду, і зверху стільки ж наливають води. І отак помішують, і в меді проявляються стільники. Мед рисує свої стільники сам. Представляєте? А мед – це плазма крові людини. Це не шутка. Да? Тобто він якби живий продукт, от, він за себе заявляє, що він натуральний. Спасибі за поради. В межах підсумків, пані Ніна, ваше завершальне слово. Я ще хочу сказати всім телеглядачам і тим, хто займається бджолярством, що на наступний рік державою знову передбачається фінансова підтримка бджолярів не тільки на за бджолосім, за утримання бджолосімей, але і фінансова підтримка за посіви гречки. Так як ми з самого початку казали, що основне то є кормова база, тому, будь ласка, плануйте на наступний рік сіяти гречку для того, щоб ваші бджіли були не голодні. Хочеться заохотити всіх мешканців нашого міста і гостей взагалі відвідувати такі заходи, тому що у нас надзвичайно багатий культурний ресурс. Так. І, ну, відповідно, всі заходи проводяться. Дякую вам. Дякую вам, шановні глядачі. Усім смачного меду бажаю і солодкого життя. І до зустрічі на СК1. Дякуємо.